На Чернігівщині останнім часом гостро стоїть питання з жорстокістю підлітків. На всю країну прогримів випадок з побиттям школярки Поліни Малоштан. Але, на жаль, це не єдиний інцидент. Новини про зухвальство малолітніх дедалі частіше з'являються в інформпросторі. Педагоги вже провели низку тренінгів для дітей тих шкіл, які фігурували в побитті. Чиновники ж, в свою чергу, шукають інші ефективні способи, щоб змогли задіяти підлітків більш масштабно. Про незвичайний підхід Чилайн розповіла Наталія Романова. В адміністрації планують організовувати підлітків для відвідування вистави «Наташа. Хроніка мрії», яка фактично була прив'язана до цих подій. Це психологічний спектакль, в якому два підлітка, дві дівчини, у яких, власне кажучи, дуже схожі мрії, щоб їх любили. Але одна дівчина, яка ніколи не мала любові в житті, вона в інтернаті виховувалася. Інша дівчина, яка займається в прекрасному навчальному закладі, вона і медалістка, вона і спортсменка, і все в неї вдається. Але вони не сприймають одне одного. І от, ви знаєте, підліткова психологія, чому виникають такі драки, вона протягом 2,5 годин спектаклю дуже чітко доходить до кожного, хто був глядачем цього спектаклю. Наразі триває робота з управлінням освіти, щоб групи підлітків змогли відвідати цю виставу в Чернігівському драмтеатрі. Посадовці сподіваються, що мистецтво зможе навчити краще, ніж численні наради і виховні години.